Посольством України проведено колосальну роботу щодо інформування громадян України про їхнє право, конституційне право на реалізацію права голосу під час виборів президента України, чергових виборів 31 березня. Для цього треба було зареєструватися в установі до 25 березня. Відповідні облікові дані консульська служба передавала до МЗС України для включення до попередніх, а потім уточнених списків виборців. Загальна чисельність проживаючих в Нідерландах громадян України сягає кількох тисяч, мабуть, і 5-6. Але насправді консульська статистика – це ті, які зареєструвалися в установі, підтверджує про наявність у списках виборців. Станом на сьогодні трошки більше 1500 громадян. Прогнозуємо явку щонайменше 800 осіб. Комісія фактично готова до проведення виборів, тобто нами обладнані вже місце для голосування, встановлено кабінки, встановлено скриньки для голосування. Крім того, сьогодні ми отримали з окружної виборчої комісії бюлетні, які плануємо прийняти на засіданні сьогоднішньої комісії. Крім того, плануємо ряд організаційних питань. Будуть визначені такі саме організаційні питання, зокрема, хто з членів комісії працює з бюлетнями, хто спрацює з списком виборців і інші поточні питання. В цьому приміщенні ми зазвичай приймаємо громадян з різних консульських питань, в тому числі щодо узяття на консульський облік. Це була передумова для реєстрації облікових даних громадян для внесення до списків виборців. В цій установі ми оформлюємо біометричні паспорти, стоїть біометричне обладнання, тобто наші громадяни, які мали прострочені паспорти або з тих чи інших причин не подовжили термін його дії, якщо це старого зразка, зараз за законодавством видається біометричний паспорт. Всі наявні умови для цього в установі створено, громадяни мали можливість в установному порядку подати облікові дані для внесення до списку виборців, а також оновити свої паспортні документи.